Лвов. Прошка. Пахне новою машиною. На реверсі. З синхронною коробкою передач. І максимально дорогою ціною. 18500 доларів. Блін, що з ним почув? Прошки Оріони, кажу Оріони, ловили прошки, давно в нас вже на ринку України, займаємося тільки ми ними. Тобто можете ви не шукати, не обзванювати фірми. Якщо ви хочете саме прошку з синхронною коробкою передач, то це тільки Мініагро. Якщо це Закарпаття, ви з Закарпаття, то Мініагро Мукачево. Хороша шумоізоляція, хороша простора, велика кабіна. Люк. Кондиціонер, 12 плюс 12 коробка передач, класний апарат за практично всі гроші світу, як нас люблять казати. Ну, що ви зробите? Як завод нам виставив ціну, як воно нам прийшло, так ми його і оцінили. Якщо когось не цікавить прошка, може бути і проста серія, без кондиціонера, і скоро заїдуть з кондиціонером. А такий апарат є в нас у Мукачеві. 18500 доларів. Це рахується максимальна комплектація, друзі. Ось такий апарат зовні. 2 роки гарантії. Можете прийти на тест-драйв, можете замовити онлайн. Як бажаєте, але прошка є в нас в наявності.